А ми сьогодні підіб'ємо підсумки тижня, який був дуже цікавий, з нашим улюбленим експертом Тарасом Чорноволом, народним депутатом України 4 скликань, політичним аналітиком, експертом з питань міжнародної політики та популярним блогером, який веде власний телеграм-канал. І ми запрошуємо вас, в тому числі, підписатися на пана Тараса. Вітаю вас, пане Тарасе. Пане Тарасе, доброго дня. Дуже раді вас бачити і закликаємо підписуватись і читати. Бо, якщо чесно, коли в мене зникає світло, а від вас находить якась кількість інформації, і я потім сиджу і перечитую із задоволенням, і з роздумами про те, що відбувається в Україні і в світі. Нарешті ви в нас тут, тому що минулого разу не могли вас доєднати через те, що не було світла. Та от я зараз скажу теж. Ну, перше, доброго дня, слава Україні, всіх вітаю. І мене найпростіше загнати в ступор, це почати мене хвалити. Я доки, ви правильно сказали, 4 скликання, доки був у політиці, я знав одне, що мене мають лаяти, обзивати, матюкати все на світі. І коли раптом хтось починав про мене щось добре говорити, я отако впадав в ступор, я не знав, що відповісти. От я зараз так само. Але я постараюся вернутися. Ну, перше. До кінця нашого ефіру молимося за енергетиків, щоб нам знову тут мені позачергово не відключили світло. У мене в 6 мають виключати, але зараз трошки графіки поламані, ну, складно все йде, тому надіюся, що все буде в порядку. Ой, ми кожен... Друге, так. Я теж хочу звернутися. Я, коли є хоча б трошки вільного часу, заглядаю в YouTube, і в мене відразу випливають, бо я собі цокнув, щоб стежити, випливає Мамаєв ТВ. І я з задоволенням дивлюся ваші розмови, ваші ефіри, ваших гостей. І всіх теж закликаю, тому що це те, що треба бачити. Тому що особливо десь в регіональних студіях не так просто сконтактуватися з багатьма гостями, які у вас є. А це хороші, добрі спеціалісти. Тут є хороші безпекові аналітики. І це добре, якщо можуть з вами сконтактуватися і брати у вас цей ж продакшн і нормально запускати, щоб він розходився якомога швидше. Дякую. Це те, що я кажу. Це те, чого не показують в загальнонаціональному телемарафоні, бо там ніби і війни немає, і взагалі не зрозуміло, що там відбувається. Ой, насправді таке є. Ми працюємо в тому числі над тим, щоб покращити наше покриття. Але дякуючи Богові, ми час від часу зізвонюємося з нашими партнерами, не беруть із задоволенням, в тому числі і через таких спікерів, як ви. І на цьому давайте зупинимося в тому, щоб казати компліменти один одному, і перейдемо якраз на тиждень. Останні пару тижнів СБУ нарешті взялися за московський патріархат. Що я, от, наприклад, щиро не розумію, чому московські попи настільки тупі, що після того, як перші обшуки, наприклад, в Лаврі в Києві пройшли, вони все одно хранять цю літературу, не виганяють оцих дивних людей з російськими і підробними паспортами і так далі. Але що нам з ними робити? Їх потрібно заборонити, це однозначно. І потім їх саджати, відправляти в Росію на Калиму чи ще кудись. Ой, питання складне. Ну, найперше, чому саме зараз це раптом відбулося? Ну, найперше, чому раніше не відбувалося? Ну, ми бали таких керівників у владі, які були не просто апологетами, були найзатятішими захисниками московського патріархату. Я назву двох. Це лейтенант Баканов, колишній голова СБУ, який, ну от я кажу, якби навіть вони вийшли з гранатометами, там, з мінометами з Лаври і пішли в напрямку Банкової атакувати Зеленського, Баканов би все одно б їх покривав і розказував, ні, це тільки хресна хода і нічого іншого. І те саме, він зараз ніби трошки посунутий, тому що він почав під Єрмака копати. Такий був заступник голови ОПИ Трофімов, який теж зробив усе можливе і неможливе, щоб з 19-го року не запрацював зміни в законі щодо церков, щодо конфесій, які були прийняті ще при попередній владі. Пригадуєте, відбувся Томос, виявилося, що є конкретна в Україні канонічна церква. Тому що до того була відмовка, мовляв, Київський патріархат не канонічний, а ми московські, ми погані, але ми єдині канонічні. Для церковної людини має значення канонічність. На сьогоднішній день Московська церква в Україні є не канонічною. Це як людина, яка працювала, а я кучу років пропрацював головним редактором церковного видавництва. Правда, греко-католицької церкви, але східне право церковне, я знаю, дуже добре канонічне. Так от, УПЦ Московського патріархату, вона не канонічна, вона не може існувати в Україні, тому що в Україні може бути канонічна тільки одна церква. І нею
церква материнська назвала ПЦУ. Все, на цьому тема абсолютно закінчена. І відповідно до норм того закону виходив принцип, що ви маєте, так як вимагає церковне право, так само і світське право, ви називатися як церква, яка є для вас материнською. Для вас російська православна церква є материнська. І ваші церкви мають бути всі перереєстровані до початку 20-го року як російська православна церква в Україні, парафія в селі, там якесь там затемне, заужне, за смертне і тому подібне. Отаким чином мало відбутися. Ні одна з цих парафій не перереєструвалася. Виконання закону було заблоковано тоді органами державної влади, починаючи з 19-го, особливо з 20-го, коли були ліквідовані старі центральні органи виконавчої влади по роботі з релігійними культами і створене отаке ДОС, ДЕС. Державна служба етнополітики і свободи совісті, яку очолює така певна Олена Богдан, яка є затятою прихильницею Московського патріархату, абсолютним критиком і ворогом ПЦУ, і яка виступає на конференціях, робить офіційні заяви від свого органу державної влади, що ПЦУ – це якісь там дрібничка, якісь кари, яких майже не існує. Існує потужна, велика, найбільша в Україні там церква УПЦ Московського патріархату, а Московського не називає, вона її відбілює і тому подібне. Це є державна політика. Ця людина є керівником центрального органу виконавчої влади, унікального в цих функціях. Через неї проходять ці перереєстрації. І друга частина щодо перереєстрації теж були заблоковані. Той самий Трофімов їздив з єпископами і священника Московського патріархату, по тій же самій Буковині була історія, і погрожував, звільняв з посади чиновників, які просто виконали норму закону, згідно з яким переводили громади, які захотіли, яких дві третини проголосували за перехід з Московського патріархату в ПЦУ, він їх звільняв з роботи і погрожував їм арештом. До речі, їздив, кажуть, він знаєте з ким? Отим знаменитим секретарем Чернівецької єпархії, який виявився мальчик в трусиках з другим мальчиком, ще одним мальчиком в трусиках. Оця історія, яка всю Україну підняла на ноги на рейд. От представників держави їздив з педофілом по Україні і залякував чиновників, щоб вони не виконували свої функції законні. Вибачте, але держава до червня місяця відверто працювала на збереження Московського патріархату. От історія з одним з керівників Київської обласної СБУ, який розповсюдив лист, яким забороняв керівникам місцевих громад територіальних виходити на проводити збори і на цих зборах визнавати можливість переходу в ПЦУ. Він прямо це забороняв. На щастя, відбулися деякі зміни. Ці зміни пов'язані частково і з самою персоною особисто Малюка. На відміну від Баканова, Малюк дуже далекий від Московського патріархату, від будь-кого іншого. Він, я так розумію, людина не релігійна, але він цікавиться питаннями безпеки. І це добре, бо я від нього очікував поганих речей, оскільки він є все-таки ставленником Татарова. Але, як не дивно, він підняв дійсно питання, що, ну слухайте, у вас тут куча диверсійних груп є на кожному кроці. Зокрема, отака історія дуже цікава. Пригадуєте, другий обшук пройшов уже на Рівенщині. Перший в Києво-Печерській лаврі, другий на Рівенщині, де був той монастир в Корці, а також Сарненська єпархія. А ви знаєте, що Сарненська єпархія має два кафедральні храми. Ну, це єпископі єпархіальні храми. Як таке може бути? Такого не буває. Єпископ один, він сидить один в себе в кафедральному храмі, соборі. А як ще один другий? А знаєте, другий виявився в місті Вараш. А місто Вараш – це є Рівненська атомна електростанція. Тепер згадуємо, що відбувається в Запорізькій атомній електростанції. Там кілька десятків кілометрів до білоруського кордону. І якщо проривається ворог, його майбутнє окреслюється одним тижнем. За один тиждень будь-які війська, які прорвуться з Білорусі, будуть в нас знищені. Крім тих, які прорвуться в Вараш і захоплять Рівненську атомну електростанцію. Ми їх звідти не викоримо. І вони будуть тероризувати і шантажувати всю Європу і всю Україну. І от там створено, умисно, я думаю, створено кафедральний собор. І Малюк на це дивиться, його агентура доносить, а там сидять якісь дивні люди. І йому нарешті дають добро. Йому дають добро провести операцію, яка не є обшуками. Ще раз кажу, він не проводить обшуки. Він проводить, відповідно до закону про воєнний стан, безпекову операцію. Тобто він виявляє, перевіряє, чи не відбуваються якісь дії, пов'язані там з диверсійними групами, диверсійною роботою тощо. Вони виконують хорошу роботу, тільки маленька деталь. Найгірші клаки, де
ми точно знаємо, реально перебували диверсанти, вони приходять з кількохденним запізненням. З Почаївської лаври встигли всіх вигнати, вивезти, десь переховати. І в Почаївській лаврі вони знайшли єдине, це знайшли проросійську літературу. Чому московські попи її не ховали? Та вони настільки були впевнені, що це ж законно, ми ж за Русь єдиною, там України ніякої, ні, все, що їм просто було, ну, просто не хотіли, вони навіть не допускали думки, що вони мають десь знищувати, переховувати, вивозити російську літературу. Для них це норма. Це настільки норма, ну, от мені б сказали, що, ну, десь треба відмовитися, скажімо, там, пити компот. От пий тільки воду і пий молоко, а компот не пий. Ну, я би сказав, а чого це? А так само вони собі уявляють, що це абсолютно нормально в порядку речей. Тому що Русь єдина, тому що України ніякої ні. Вони реально цим живуть. Це, знаєте, на відміну від політиків, які можуть думати одне, а говорити друге. А ці до глибини кісток ненавидять все українське. Це українська антиукраїнська група, яка, ну, є ворогом стратегічним. Вони ніколи не можуть визнати чимось позитивним чогось в Україні. Вони проти неї будуть воювати, і тому вони й не думають про те, що треба прибирати цю літературу. Їй не так довго було винести. Вони вважали, що це нормально. І вони її зберігали. От що стосується російських громадян, то їх, по суті, захопили тільки в перших двох, по-моєму, пунктах обшуку, а далі їх всіх вже встигли переховати. Тому в мене є сумні відчуття з цією історією. На мій погляд, насправді, два моменти. Перший, ну дійсно, керівнику СБУ дали можливість трошки почистити ситуацію, щоб в особливо критичних точках, якими є пункт перший – Рівненська АЕС, пункт другий – центр Києва, Печерськ, Києво-Печерська лавра, пункт третій – траса, дуже важлива логістична траса, де є і залізниця, і переїзд, логістика, і військова інша логістика по напрямку західний кордон, і далі центр, і далі схід фронт. Ви розумієте, що це значить? І чому важливо було Корецький монастир прошерстити і там вишукати, чи там немає реальних диверсантів, вибухівки і ще чогось іншого? От йому дали можливість цим зайнятися. Тому що всі розуміють, якщо під час війни це відбудеться, хтось за це буде нести відповідальність. А момент другий. Мені здається, нікого не збирається особливо садити, крім найбільш упоротих, які будуть триматися чисто за московський субстрат. Їх тиснуть, їх примушують. Це те, що, як знаєте, є російська певна лексика політична, вона мені дуже не подобається, а вона тут найкраще підходить. Принуждення к лояльності. Лояльності не до України, а до певної політичної сили. Вони реально, вони це єдина політична сила, яка в Україні дозволяє собі напряму в церквах агітувати на виборах. От єдина. ПЦУ цього не робить, УГКЦ цього не робить, протестантські цього не роблять. Єдині, ну, може, там деякі тоталітарні секти роблять. От єдина церква з великих конфесій – це УПЦ Московського патріархату, яка агітує за певних кандидатів, за певні сили і дає результат. От вони, скажімо, в другому турі президентських виборів 2019 року, вони дійсно, ніхто цього не приховував, вони відкрито агітували проти Порошенка за Зеленського. Ну, це їхній погляд, нехай. Просто вони не мають права цього робити в церквах. Вони це робили. І дві області, де найпотужніша ця церква, діаметрально протилежні – Закарпатська і Луганська. От діаметрально протилежні. Дали однаковий результат – 83 чи 87%, по-моєму, за Володимира Зеленського. Зеленського вирішив, що так буде і в майбутньому. А виявилося, ця церква не за нього. Вона тоді була просто проти Порошенка. А зараз вони от на початку на парламентських вони агітували прямо за ОПЗЖ. А на місцевих виборах вони агітували за Шарія, за якийсь там руський блок, там за ще там щось, за кого завгодно, тільки не за тих, кого хотіли у владі. І мені здається, що зараз їх підштовхують до того, щоб вони стали лояльними. А якщо не ставлять лояльними, ну тоді вже, можливо, якось з ними і почнуть прощатися. Ну тільки, щоб це зробити законно, було би бажано, щоб потім вони цього не оскаржили в суді. Так, вже назавжди викорінити їх з української землі. А, пане Тарасе, хочеться багато тем сьогодні зачепити. І не можу не спитати у вас про ситуацію, яка сталася у Мінську. Там раптово помер голова МЗС Білорусі Володимир Макей. Він був наближеною до Лукашенка особою. Хтось каже, що навіть другом. І ще й керівник закордонних справ. Кажуть, що саме Макей був тією людиною, яка, власне, чи не єдиною людиною, яка підтримувала саме зв'язок з Заходом. Це випадкова смерть чи все ж таки попередження Лукашенку? Знаєте, люди, які працюють у дуже високих органах влади, особливо в тоталітарних певних державах, як правило, випадково не помирають з двох причин. Ну, перше, тому що є ті, які можуть захотіти, щоб вони дуже швидко померли, як там було в Булгакова, чоловік не просто смертін, а іноді внезапно смертін, коли комусь це дуже потрібно. А
Друга причина. Ну, ці люди мають трошки краще, ніж у нас з вами, можливості стежити за своїм здоров'ям. Відомчі поліклініки, спеціальна відомча медицина, ті ліки, які ми собі не можемо дозволити, або про них і не знаємо, в них теж є. Тому, як правило, ці люди так раптово не помирають. Такі хвороби, вони помирають вже в старості глибокій з певними хронічними хворобами, які потім вже просто неможливо стримати. Тому, коли така раптова смерть людини в повному розквіті сил, ну, чесно кажучи, не дуже віриться. От єдине, що коли ми говоримо про смерть Макея, ну, насправді є проблеми. Річ в тому, що в нього дуже багато всього наплутано в біографії. Перше, він грушник. Ви знаєте, він ГРУ. Так, радянський грушник. І дуже зав'язаний був на російський ГРУ. А ви пригадуєте, такий був твір Суворова «Акваріум», і там фільм по ньому був знятий, і там була перша, одна з перших фраз, де оцей керівник, отой Тарасович, своєму підлеглому пояснює, от чому в СБУ, то кажу СБУ, в КГБ дуже багато перебіжчиків, а в ГРУ перебіжчиків нема. І от цей момент теж має своє певне значення. На грушників дуже серйозно розраховують. То чому я завжди з дуже серйозним острахом дивлюся, скажімо, на будь-які дії, скажімо, Андрія Єрмака. Так, він сам не був грушником, а його батько був в радянському ГРУ. Служив, до речі, з Дмитрієм Козаком пов'язаний. І інші подібні речі. І мене це тривожить, тому що насправді це могло мати свій певний ефект. І там, скажімо, зав'язка на ГРУ, вона робить певні узалежнення. І коли Макей був грушником, він брав якісь зобов'язання, якісь клятви. І коли сьогодні його лідери, його керівники тодішні з Радянського Союзу від нього щось вимагають, а він дістає конфлікт інтересів, і він хоче там за вказівкою Лукашенка чи зі своїх поглядів розвивати щось інше, йому може відбутися певна помста. Тому що вони не думають про наслідки. Згадайте, як вони Скрипалів убивали. Вони знали, чим це їм вилізе. Вони розуміли безрукість своїх отих двох, ото Баширова, Петрова і інших, що звідки в них руки ростуть, там Соборєзькими, в башні Соборєзького собора і тому подібне. Але для них був принцип. Вони зрадили, ми їх маємо убити. І в випадку, якщо Макей десь в якийсь момент жорстко пішов на переріз рішенню, яке проштовхує російська грушна верхівка, йому могли просто в якийсь момент винести смертний вирок за зовсім інші речі. І це може бути не пов'язане з чистою політикою. Це, ну як, це політика, але це не зав'язано з певними політичними лідерами, там, умовно кажучи, Путіним і Лукашенком. Я цей варіант просто згадую як те, що там може бути дуже багато причин. Він був дуже сильно проєвропейський. В момент, коли почалися оці всі переговори, коли до Мінська, на мінські переговори приїхали Меркель і Оланд, коли для Лукашенка відбувся прорив, і він раптом почав вести свої переговори, почав себе легалізувати, Макей був в центрі цих подій. Він дійсно був дуже прозахідним. Він дійсно дуже багато робив для цього. Але давайте згадаємо 20-й рік. Макій на якийсь момент зник, через деякий час він вернувся, і він став одним з найортодоксальніших противників демократії. Він почав дуже жорстко виступати проти Європи, проти Заходу, обивати брудом будь-яких протестувальників і прямо їм погрожувати і вимагати там застосування смертної кари і тому подібне. Тому в нього наплутано всього. Якщо говоримо про мою версію, моя версія все-таки зв'язана з тим, що це є російський слід. Це є певне, хоча я не виключаю, що в якийсь момент Макей міг стати небезпечним загрозою для самого Лукашенка. Дружби Лукашенка, друзів справжніх, по-моєму, нема. Я б не сказав, що Макей його друг. Але, на мій погляд, все-таки тут є російський слід. Перше, попередження погрози Лукашенку, що з тобою може це бути. І Лукашенко явно зараз в досить серйозній паніці. І момент другий, він пов'язаний з тим, що Макей міг, їдучи на засідання ОБСЄ, куди не пустили Лаврова, але запросили Макея, міг там почати якісь переговори від імені Лукашенка про вихід Лукашенка з цієї військової операції, про підтримку ним про західного вектору, про, ну, врешті-решт, вставляння палець в колеса Путіну в його війні проти України і інших якихось певних дій. До речі, зараз після цього відбулося кілька нових подій. Згадайте, за аеродрому під Мінськом, звідки злітали і лякали нас оцими літаки МІГ-31,
з тими так званими кінжалами. Ну, кінжал це трошки перебільшено, тому що насправді це трошки модифікований іскандер всього-навсього, але з іншою системою запуску і з іншою системою розгону. Але звідти знімаються ті літаки і покидають Білорусію і відлітають до Нижнього Новгорода. Натомість до Білорусі приїжджає велика кількість російського генералітету. Вони могли приїхати для зовсім інших цілей, для організації якихось наступних нападів на Україну чи ще щось інше, а могли приїхати для здійснення координації чи тиску на Лукашенка з погрозами, що може відбутися координація якихось дій проти нього. Тому ймовірність того, що Лукашенко шукав точок відходу, як він же це не один раз робив, і що на Лукашенка натиснули таким способом, і головне, позбавили його можливості працювати напряму через певного контактера, який має свої там зв'язки на Заході і з Заходом. Я не відключаю цієї тези. Вона дуже реалістична. А зараз взагалі в Білорусі відбуваються якісь досить незрозумілі і цікаві речі. І от ми, я думаю, упродовж наступного тижня будемо за ними дивитися. Оцей приліт кількох літаків з отого Саратова, з Енгельса, які примчалися, саме той Енгельс, звідки де стоїть стратегічна авіація, і їх приліт, їхнього генералітету до Білорусі, мене реально тривожить. Я, правда, не виключаю, що вони прилетіли для того, щоб, можливо, там зробити певні радіоборотьби, певні встановити установки і певні війська, можливо, туди перебазувати кілька літаків російських, можливо, виробити систему тиску додаткової на нашу ППО. Тобто це може бути чисто військова дія, але це може бути і політична. Тому зараз за Білорусію стежимо, там все дуже непросто, в тому числі для нас, не то щоб тривожно, нам завжди має бути звідти певні мірі тривожно, але проблемно. А Макій, ще раз кажу, в нього наплетено так багато всього, і проєвропейське, і антиєвропейське, і грушне, і зав'язане десь на старе оточення Путіна, і зав'язане на ворогів Путіна, і не зовсім лукашенківське, і зовсім лукашенківське. Там, суцільна каша для хорошого любителя конспірології. Безумовно, це дуже цікава історія з цим Макеєм. По-перше, хочу закликати наших телеглядачів підписатися на телеграм-канал Тараса Чорновола, бо там дуже багато цікавого. По-друге, всі, хто нас зараз дивиться, підписуйтесь на ютуб-канал Сергія Мамаєва, також лайкайте і шарьте і телеграм-канал, і наш ютуб, щоб більше людей бачили правду. Вчора в російському виданні «Собеседник» вийшло велике розслідування про бункери Путіна. Здається, Путін вже за кількістю бункерів Гітлера випередив. І відповідно, як ви думаєте, це допоможе Путіну? І чи його вже чекає міжнародний трибунал, як це обіцяють деякі навіть міністри юстиції європейські? Гітлера він обізнав, це точно. Це навіть нема що сумніватися, в Гітлера не так багато було бункерів, Вервольф. Вінниця у нас, Берхтесгадені, десь до десятка, в Путіна, по-моєму, їх значно більше. На кожному кроці, де б він опинився, включаючи Башкіростані, в Уралі, там особливо глибокий бункер, там десь на 2 кілометри глибиною, тощо. Так от, бункери точно нікого не врятують. Насправді, вбивають, як правило, в кінцевому рахунку свої. А якщо вже дуже сильно замурується, то свої просто дадуть коридор, а туди чи бетоном залиють, чи, китайські аналітики потролили Путіна в певний момент, коли він почав розказувати про готовність світ полякати знову ядерною бомбою, а от Китаю точно не потрібні будь-які ядерні авантюри. Тому що коли люди готуються до ядерної війни, вони купують все, що завгодно, крім китайського ширпотребу. І Китай уже сотні мільярдів втратив на оці російські авантюри. Він був не проти того, щоб Росія напала на Україну і перемогла, вони би тоді дуже швидко провернули щось подібне з Тайванем. Але коли Росія фактично програла, але тягне далі цю історію, для Китаю це є додаткові збитки. І от тоді китайські аналітики в державному виданні, яке просто так нічого не напише, опублікували просто собі так статейку у відповідь на якусь історію з Путіним і його бункером башкирським про нову систему бомб, яка якимось чином так бордує, чи ті ракети, які пробивають глибину там до 1,5 чи до 2 кілометрів. Тобто чітко дали ту глибину, яка є глибиною найглибшого, найпотужнішого бункеру Путіна. Тому насправді Путін нікого, бункер нікого не врятує.
Річ в тому, що до бункера ще треба добратися. І з бункера ще потім колись треба вийти. І передати сигнал навіть про запуск ядерних ракет, його ще хтось має виконувати. Немає червоної кнопки. Є телефон з кодовим запуском, дозвіл на запуск. Все. Нічого більше. А далі 20 людей, з яких хоча б один, ну, по деяких напрямках, лінійках двоє, мають відмовитися виконувати, і цього буде достатньо. Ми маємо історію, коли під час Карибської кризи прийшла помилковий наказ про запуск ракети на одну пускову установку. Всю лінійку пройшов, крім одного безпосереднього офіцера, який безпосередньо на місці не провернув ключ. Він сказав, я відчуваю, що це провокація. І не запустив. Виявилося дійсно, що це була випадковість. І він врятував світ від ядерної війни. Йому недавно дали навіть орден Організації Об'єднаних Націй за якусь нагороду за порятунок світу. От сподіваємося, що один свідомий там таки є. Дозвольте мені ще одне питання поставити, тому що у нас брак часу. От від подій в Україні у нас у всіх подвійні враження. З одного боку, ЗСУ проводить успішні, просто приголомшливі операції, з іншого – корупційні скандали. Антикорупційні органи також показують дуже непогану активність, погодьтеся, натомість до багатьох рішень влади, м'яко кажучи, є питання. Чи не завадить нам внутрішня політика перемогти зовнішнього ворога? Вона нам дуже сильно шкодить, тому що насправді, ну, ми маємо реальні проблеми. Просто давайте глянемо. Нам бракує на сьогоднішній день. От колись Данілов сказав правильну фразу, секретар РНБО. Нам бракує 6 бригад для того, щоб переломити ситуацію у війні. От нам весь час їх бракує. Ми добавляємо, ми посилюємо армію, у нас приходять нові. Але нам оцих 6 бригад весь час бракує, тому що ворог нарощує свої зусилля. Одна бригада, повністю її оснастити, всі озброєння, все, що тільки необхідно, вся підготовка від нуля, починаючи до повного завершення і утримання її упродовж року, я цього не знаю сам. Я цим не займався, але чув від одного з наших дуже впливових, серйозних офіцерів, який сказав, що це якраз витягує на цих 2 мільярди. Повністю. Рахуємо 2 мільярди на одну бригаду, яка ламає ситуацію, скажімо, на Запорізькому напрямку. У нас була б там зараз додаткова бригада, ми б зламали ситуацію. У нас зараз під Бахмутом додаткова повна бригада, повноцінна з усім оснащенням зброю, ламає ситуацію, ламає фронт. У нас багато де, по багатьох напрямках, у нас на початку війни додаткові 6 бригад не дали б можливості захопити Маріуполь. Всі жертви, всі страшні події не відбулися б. Тобто, насправді, от зараз, коли відбувається, 1,5 мільярда дали на корупційний проєкт в Дніпропетровській області, фітнес-тренерка, подружка голови ОВА, на дорожнє будівництво. Ми розуміємо, що там відкати 50-70% на таких, звичайно, будовах, коли це є абсолютно треті ліві організації і тому подібне. От дивимося, там 1,5 мільярда. Беремо ще будь-яку іншу сусідню область, ще 2-3 області, і ми отримуємо вже 2 бригади, які могли дати бій. Ми маємо зараз ситуацію, коли волонтери розриваються між тим, байрактари купити, чи купити зимову форму, чи купити печі буржуйки. Ні в кого навіть питання не виникає, може це все мала би держава закуповувати, а волонтери мали би подбати там про якісь додаткові речі, які є додатковим комфортом, чимось екстра, тим, що є поза межами обов'язкового забезпечення армії. Може, так би мало бути? Але ні, ми розуміємо, що держава цим не займеться, тому що в держави дорожнє будівництво. Тому що в держави 2 мільярди йде на пропагандистські телевізійні ресурси, яких просто не має бути, через які нас Європейський Союз може не прийняти. Нам вже попередили, що припиніть оцей телемарафон, який порушує європейські принципи і правила, і відновіть заборонені там телеканали, і скасуйте цю пропаганду. Та ж сама пропаганда на Дом і Фрідом, яка йде російською мовою, де нам демонструють о том, які є хороші русські матері російських солдат, які пікуться, що їхніх мальчиків там убивають. Вибачте, це що? Це називається взагалі політична корупція, тому що там протягують якісь меседжі, все. Але туди йде 2 мільярди гривень. Ще раз кажу, не мої дані, не мої оцінки, але оцінка, що це одна повністю оснащена бригада з усім озброєнням, рік може створитися і рік воювати. От беремо, скільки таких бригад у нас проковтнула корупція тільки в цьому році. І ми бачимо результат. Всі ті 6 бригад нам дали можливість влітку закінчити війну, казав Данілов. Я готовий йому повірити. В нього більше інформації, він секретар РНБО. От
Якби не корупція, ми не мали б цього результату. Мали б. А ще плюс, ну, зараз допомога зі США. От зараз там буде проходити 3 фільтри. Республіканці включаються дуже серйозно фільтрувати гроші, які до нас йдуть. Зрозуміло, що це багато що буде стримувати і десь обмежить трошки. Надіюся, не сильно, але трошки. Ну, просте питання. А якби не було фактажу про корупцію, а якби не пробували 2 роки тягнути з призначенням керівника спеціальної антикорупційної прокуратури, якби зараз не блокували конкурс на керівника НАБУ, була би така реакція в республіканців, які взагалі-то завжди були друзями України і ворогами Росії, а сьогодні чомусь навпаки? Я думаю, що не було би. От це один з тих додаткових прикладів, як корупція діє проти нашого забезпечення, нашої обороноздатності, нашої армії і тому подібне. Тому насправді, ну, безумовно, у вашому питанні вже була відповідь, чи корупція нам зашкодить здобути перемогу. Так, зашкодить. Не зупинить, перемога все одно буде, але вона буде важче. Загине більше українських воїнів. Довше буде йти, більше будуть руйнування. І плюс, після війни ми матимемо набагато гірше реноме, тому що нашу корупцію бачать всі. Сьогодні дуже багато країн старається не згадувати про корупційні події в Україні з одної простої причини. От уявіть собі, виходить Шольц, емоційно, махаючи руками, жорстко, аж його там перекривляють, там дуже люблять рашисти перекривляти, ну їх тягне вічно на чогось гітлерівського, геббельсівського, але насправді говорить, що Україні треба допомогти, Україна то-то-то. Україна, правда, дуже корумпована, Україна дуже погана, але ми їм маємо допомогти, щоб Росія не прийшла. Ну що скажуть йому німці, його виборці, скажуть, слухай, Шольц, а якого біса ми маємо допомагати корумпованій, допомагати маленькому Путіну, щоб не переміг великий Путін? Знаєте, це що мені нагадало? Отакий був в Одесі Саша Боровик, помічник, заступник у Саакашвілі. От він там дуже став великим опозиціонером незадовго до своєї депортації. І він, коли в Нідерландах йшов референдум щодо того, давати Україні асоціацію чи ні, багато їх поїхав. От і він поїхав, і Сергій Лещенко поїхав. І вони обидва наговорили там купу інтерв'ю. Я читав ці інтерв'ю, слухайте, я жахнувся. Інтерв'ю на 90%. Україна погана держава, в Україні погана влада, в Україні суцільна корупція, все. Але ви все-таки проголосуйте за Україну, за її асоціацію, бо це нам допоможе. Слухайте, ну результат ми побачили на тому голосуванні. Результат був проти нас. От зараз Шольц, Макрон, будь-хто вийде і почне казати, в Україні корупція, але їй треба допомогти. Це абсолютно розхолодить. І тому до кінця війни нам про корупцію старатимуться згадувати якомога рідше, хіба що там місцеві опозиції. А от війна закінчиться, нам потрібний буде пан Маршал, в нас буде руїна. І от тоді всі згадають. Тому сьогодні треба думати про це. Так, я думаю, тоді згадають і український народ, і ті, хто повернуться з фронту відносно корупції, і багато що вже прощати українській владі точно не будуть. І сподіваємося, що ці 9 місяців вони навчили всіх і тих самих корупціонерів. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Вже знову чекаємо вас за 2 тижні, вже за приємною традицією, для того, щоб такі робити підсумки, і важлива ваша думка завжди. Так, і щасливі з того, що Київ світло, чи хто нам, чи Господь Бог дав можливість поговорити повні півгодини. Дякуємо, до зустрічі. Дякую.